Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. ОЦО «Пентхаус» на більш як 1000 метрів квадратних, що його мав собі в Одесі Михаїл Дмитрієв. Донедавна заступник міністра оборони Росії, а зараз радник при ворожому Міноборони, та ще й член ради директорів російської оборонної корпорації. Власне, коли цей чолов'яга потрапив під санкції, всі його активи передали агенції з розшуку та менеджменту активів українській «Арма». Тож Дмитрієв намагався продати арештоване майно через третіх осіб. Подейкують, що російським військовим, бізнесменам і чиновникам, власне, дипломатам належить чимало елітної нерухомості на Одеському узбережжі. Навіть не сумніваюся, бо вони звикли їздити до нас, як до себе, додому. Але дійде черга і до них. Зараз подивимося, що там із пентхаусом Дмитрієва. Ольга Дунська розкаже. Двоповерховий пентхаус на узбережжі Одеси. Ось так виглядають апартаменти, якими володіє родина колишнього заступника міністра оборони Росії, а нині державного радника цього ж відомства. Площа квартири більше 1000 метрів квадратних, викуплено 2 поверхи будинку. Спалень тут небагато, ми нарахували лише 3. Втім, є 8 санвузлів та приблизно з десяток різноманітних кімнат для відпочинку. Це зовсім умовно, адже планування родина колишнього заступника міністра оборони Росії робила вільне для відпочинку в Одесі. На першому поверсі дитяча з 2 вбиральнями, приватною та гостьовою, вітальнею і просторим гардеробом. У спальні господарів джакузі просто посеред кімнати. Поруч – вітальня з каміном і барною стійкою. На 2-му ярусі зазначеної квартири тут організовано у нас безпосередньо лазня, душова частина, також є ось солярій. Він вертикального типу. Зазначений ярус, він більше має відпочинковий тип. А ще на поверсі є басейн. Організована зона джакузі. Басейн приблизно 1,5 метри завглибшки. Екскурсію апартаментами проводить Національне агентство з розшуку та менеджменту активів. Це дійсно от така грандіозна квартира, одна з найбільших, яка була передана в управління Національного агентства. Доволі така, от, бачите, специфічна. Цьогоріч у квітні суд наклав на неї арешт, коли перевіряли низку підприємств, які могли фінансувати повалення конституційного ладу України. Власне, якраз під час розслідування цього кримінального провадження було встановлено, що на території міста Одеса є майно, яке належить громадянину Російської Федерації. Мова про російського генерала Михайла Дмитрієва, який з 2023 року під санкціями РНБО. І хоча його, кажуть, мешканці будинку не зустрічали, дружина Дмитрієва, громадянка РФ, нерідко навідувалась в Одесу відпочити. До війни бувала, особливо в літній час приїде, відпочине, потім вона давала якимось родичам там жити, потім знов приїжджала. З 2018 по 2020 приїжджала, потім ще раз приїжджала, а потім більше її не бачив. А нещодавно цей пентхаус намагалися продати, кажуть в прокуратурі. Оскільки з квартири безпосередньо була записана на дружину підсанкційної особи, таким чином намагалися приховати факт накладення санкцій на це майно і продати за майже 80 мільйонів гривень для того, щоб в подальшому вивести ці кошти з України. Встановлюються особи, які сприяли здійсненню таких дій. Тепер на квартиру чекає переоцінка, а потім пошук тимчасового керуючого, який би розпоряджався нею, наприклад, здавав в оренду, аби поповнювати держбюджет. Повністю передати у державну власність пентхаус російського чиновника можна буде лише за рішенням суду. Нині триває слідство. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанджи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.